забезпечення для підвищення рівня захищеності комп'ютерних мереж та систем. Багато авторів звертали увагу на дуже багато площин використання вільного програмного забезпечення. Ну, про захист інформації ще відомо. Власне кажучи, дуже цікаве питання, тому що за останніми даними захист інформації стає чи не безкорним елементом будь-які державні установи, тому що на то нас будуть наштовхувати наші закони. Разом з тим, треба розуміти, що питання ціни захисту, чи IT-інфраструктури, чи якихось окремих програмних продуктів, це є питання вартісне, і до цього часу побутова така формула написана, що якщо, наприклад, банк має якісь кошти, якісь активи, які інвестиційні певні чинники, то об'єм фінансування, який має відводитися на захист інформації, повинен становити приблизно 10% від цього доходу. Тобто, якщо ви маєте 100 мільйонів, то ви маєте 10 мільйонів на захист. Наступний стадій послуг. Що взагалі можемо ми розуміти під безпеку інформації і що ми сюди вкладаємо? Ну, взагалі кажучи, це питання на першому полі дуже просте, але насправді кажучи, практика показує, що дуже непросте. Наступний слайд. Значить, більшість людей вважає, що якщо вони застосовують антивірусний захист, якщо вони використовують такі види програмного забезпечення міжмережеві екрани, і які тут символічно зображені на даному слайді, то можна вважати, що дана система є захищена. Це далеко не так. І прошу наступний слайд. Якщо зразу окунутися, не пояснюючи, що тут є намальоване, то стає зрозуміло, що дана система явно нас не цікавить. Ну, тому що ми не можемо засвоїти. Але дана доповідь є позиціонована в секції для бізнесу. Насправді ця проблема актуальна не лише для бізнесу, а актуальна абсолютно для всіх, починаючи зі шкіл, закінчуючи науковими установами, тому що там не є наука, там можливий комп'ютерний шпіонаж, там можливо все, що завгодно. Ну і, звичайно, це і державні установи, це і відповідні відомства, які без того не мають права на існування. Я не буду зараз зосереджуватися на тому малюнку, я тільки можу сказати про окремі елементи, які... Так, це ручки не взяв, що можна ручку. Дякую. Значить, тут, окрім міжмережевого екрана, які зображені чисто символічно, ми бачимо ще системи виявлення втручань. І з точки зору безпеки тут ще є оця відгалуження там детектора, який відповідно потім працює на систему виявлення втручань. Тобто ця родина також є неповна, якщо можна наступний слайд. Визначальними в даному напрямку є світові стандарти, такі як ISO 27001, і ті організації, які хочуть пройти цей стандарт, вони розуміють, що це далеко не єдиний стандарт, їх є ціла низка, які визначають, що потрібно зробити певній організації, щоб вона відповідала вимогам. Ну, в першу чергу це вимоги по аудиту. Тобто, якщо ми проходимо аудит, аудит передбачає цілу низку рішень. І саме по цьому стандарту до цілої людини чітко описуються принаймні ті елементи, які до того в мене, значить, я не розглядаю антивірусний захист, він вже вивчений багатьма. Я не розглядаю фаєрволи, вони вже давно всім відомі. Але чомусь, навіть коли ми говоримо про системи виявлення втручань, то люди знають мене. Але коли ми починаємо говорити про ті три речі,
фактично ця тема є, для, на мою думку, цим темам є приділено замало уваги. А власне вони є тими невідомими складовими, які дадуть можливість відповідати на вимоги цього стандарту. Але не треба, скажімо так, себе лякати тим стандартом, тому що це є приклад добрих практик, або якщо називають best practices, які можуть бути застосовані в тому ж таки вузі чи в любій установі. Наступний слайд, будь ласка. Значить, коротко про схвалення важливості. Ну, це є компонента vulnerability assessment, тобто це є аналіз на наявність важливостей. Як ви знаєте, світ швидко змінюється, і швидко змінюється програмний продукт, який ми використовуємо. Попередні доповідачі показували силу вселенну варіантів програмних продуктів. Ну, на щастя, для мене ніхто з вас не звернув увагу на безпеку. Я це зроблю. Значить, спеціалізоване програмне забезпечення дозволяє навіть не сильно, скажімо так, заангажованому в сфері захисту інформації студентам чи школяру зробити велику шкоду великій установі, якщо вона не приділить достатньо уваги питанню безпеки інформації. Достатньо йому випустити одне з відомих на сьогодні програмних продуктів, про які я буду далі говорити. І даний сайт може бути просто, скажімо так, відмінена головна сторінка, може бути зроблена досить атака, тобто атака відмови послуговування і багато інших речей. Значить, це є дуже серйозна проблема. Значить, коротко. Ясно, що є різні сканери. Є сканери портів, є сканери можливостей, є спеціалізовані сканери, такі як ось на веб. І практика, статистика, технічна практика, статистика сьогодні, яка ведеться провідними аналітичними компаніями, показує, що якщо за минулі 5 років основні проблеми в нас були на рівні вірусів, які ходили по електронній пошті, як антачанти. Зараз основними проблемами є веб, де дві атаки, це є SQL injection і cross-scripting, фактично, перевищують разом більше ніж 50% всіх проблем з ломом в інтернеті. Наступний слайд, будь ласка. Значить, якщо говорити про ті інструменти, то є ще одна така дуже цікава, чомусь побутує думка, що сканери важливості треба розглядати окремо від систем тестування на проникнення. Ну, я приведу приклад всім відомого, напевно, тут люди знають про нього, Nessus. Зараз це є Tenable Nessus, і ця програма може бути випускана вами тільки в режимі хоум-фіда, тобто якщо ви домашній користувач, користуйтеся під. Робите підписку, користуєтеся. Якщо будете це робити в державній чи в якійсь там установі, ну, можете нарватися на якісь проблеми, що піратський софт. Значить, зараз є ціла низка інших таких продуктів. Ми їх побачимо пізніше. Але найцікавіше те, що дані програми, які вам генерують звіт про наявність дірок на вашій операційній системі, на ваших аплікативних сервісах, дуже часто роблять це, ну, шляхом певних припущень. Скажімо так, якщо я знайшов таку-то ознаку на такому-то порті відкритому, то це має бути саме те. Вони не здійснюють реального зламу системи, а цим, власне, займається система тестування на проникнення. Власне, ну, я ще коротенько, що можна назад. Ще назад. Значить, от тут коротенько алгоритм описаний. Ідентифікуються потенційні можливості. От це є сканер. Потім іде у нас, скажімо, ця експлуатація. Ну, затикаючи, тут терміни були дійсно сказано, що у нас є багато запозичень. Експлуат, це, мабуть, сказати, це трудно назвати шкідливе програмне забезпечення. Тобто розуміння, що шкідливе програмне забезпечення все-таки перемоги це більше віруси. Це не віруси. І навіть не трояни. Це дійсно експлойти. І я для себе поки що не придумав їх взагалі.
Значить, відповідно, є документи в інтернеті, які чітко описують, як ламати, що ламати, що треба зробити, щоб це залатати. Якщо можна, тоді далі. Дальше. Наступний слайд. Значить, скажіть, ви задаєте йому якийсь, скажімо так, діапазон складування ваших хостів, відповідно, він здійснює оцінку можливостей, потім ця інформація передається на систему тестування на проникнення, потім це все разом опрацьовується, потім є системи, які навіть дозволяють повністю уподібнитися психології, скажімо так, зловмисника. Ці програми, по суті, і працюють як модель справжнього зловмисника, і тому є дуже корисні для захисту. Я можу сказати, що фактично до того, як не було тих програм, були так звані тайгер-тіми або тигрові команди, яких наймали на проведення аудиту. Вони підписували звіт про конфіденційність, значить, і відповідно здійснили знам системи. Після того, як вони знаходили, вони не віддавали. Ну, скажімо так, зараз трошки час змінився, але все одно такі команди існують, але вони вже сьогодні не роблять це вручну, вони вже мають потужні інструментальні засоби. Ну і так просто для того, щоб розуміти, скільки це коштує, ціни на такий аналіз коштує починаючи від 10 тисяч доларів. Ну, в Україні вони закінчуються так, по оцінках до 100 тисяч доларів. В залежності від того, скільки є роботи, ну, робота, як правило, в залежності від об'єму, але робота на, скажімо так, 1000 портів може тривати до 3 тижнів. Тобто склад людей 5 чоловік, і вони це діло проводять. Тут застосовуються, до речі, і методи соціальної інженерії, коли людей просто зустрічають в коридорі, представляються там якимось там представником якоїсь компанії, і потихеньку витягують корисну інформацію. Але це в комплексі. Наступний слайд. Значить, про системи журналізації подій. Вони є тим елементом, який підтверджує злом, який міг статися. Тобто, якщо ми дотепер говорили, що є сканери, є системи тестування на проникнення, все одно з другої сторони має стояти якась система, яка пише журнал подій. Ну, в Linux це стандартний сислог, в Windows це є Event Viewer, є там три логін. І відповідно, дуже часто, навіть якщо вже хтось застосовує систему журналізації подій, то робить таке припущення. Раз я веду журнали подій, то я вже відповідаю всім тим нормам. Це є неправильно, тому що ті журнали треба, як правило, тут же ж переглядати. Причому бажано переглядати їх не просто людям, яка від 8 ранку до 8 вечора буде переглядати, а робити це автоматично. Отже, тому це є невід'ємна складова компоненти захисту системи. Значить, тут описаний модель з точки зору ризиків. Я не буду її детально розглядати. Скажу так, що в кінцевому результаті все ведеться до компрометації системи чи даних. І ось там є етапи тестування на проникнення, от є ручний варіант перевірки сервісів, потім тестування паролів, є виявлення всіх тих речей, і таким чином ми разом маємо призвик. Наступний слайд. Як я вже сказав на попередньому слайді, зберігати журнали, чи цього достатньо? Ми вже знаємо, що недостатньо, але як їх опрацьовувати? Приведений простий приклад системи. Ну, скажімо так, даний матеріал, ясно, що це не є якась наукова новизна. Швидше ми користуємося базою найкращих практик і тіл, яка теж є невід'ємною складовою тих от речей в сфері ІТ, коли ви не знаєте, як робити, то ви дивитеся, як це робили інші, і ви
добрі подібні. Сислов може бути сам як агрегатор інформації, може він передавати на інший сислов журнал. Журнали тоді на Apache, на маршрутизаторах, на міждержавних екранах, на хостах. В якості хостів ми можемо взяти Windows. І от виникає питання, чи є можливо збирати Windows журнали подій десь в центральному місці? Чи цікавився хтось такими питаннями? Може, хтось з аудиторії? Так, як безкоштовні рішення, або такі, які для колег організації ми працюємо, давайте також. Я просто не пригадую. Для Windows точно і для Windows звичайно. Правильно. Я в своєму тесті використовував три варіанти. Це є Datagram, Event Logger, це є Event to Sys, Event to Syslog називається програма, ну і звичайно Snare. Агент, який є, ну всі вони під ліцензією Blue-GPA. Платні варіанти я не розглядаю, тому що тут ми тільки впираємося гроші. Це головна проблема любої організації, як тільки просять гроші на захист, кажуть, що його немає, бо нам не надшує комп'ютер сюди. Тому старий агент може бути хорошим варіантом, який перетворює журнали подій Windows на сислог рішення. Тут може бути сислов релей, який потім обов'язково це передає в журнал. Тобто, навіть якщо ця система тут буде робити певний аналіз, обов'язково ті дані, обов'язково десь повинні зберігатися, бажано шифровано робити. Тому що, якщо зловмисник побачив, що його події засекли, він докладе всіх зусиль, щоб сліди перебування його на системі були викриті. Ну і очевидно, що шифрування, можливо, врятує вас від компрометації, але бажано, щоб ті дані десь зберігалися в недосяжному збереженні місці, десь там, в сейфі чи де. Але то вже ідеально. Ну і далі аналіз. Я спеціально не описував, але бачимо далі, побачимо чому. Наступний, будь ласка. Значить, найновішим рішенням є, власне, використання системи Security Information and Event Management System. Тобто це є системи, які, крім того, що вони вміють агрегувати інформацію з різних джерел, вони ще мають дуже потужну систему обробки даних. Там є і кореляція даних, там є і різні фільтри, і якась там математична обробка. Зараз мова не про це, наступний слайд. Якщо взяти, подивитися, що вони роблять, то